Друзі, вітаю вас на каналі Newsroom. Сьогоднішній випуск непростий, але дуже важливий. Бо те, що зараз відбувається навколо переговорів із Росією, вже не виглядає як дипломатія. Це більше схоже на затягування часу, гру без правил і спробу витиснути максимум, не віддаючи нічого взамін. У західних медіа почали з'являтися перші витоки щодо результатів контактів між представниками Росії та американською стороною. І якщо коротко, оптимізму там дедалі менше. Деякі видання прямо пишуть, переговорний процес фактично вперся в стіну. Давайте спокійно, без емоцій, але чесно розберемося, що відбувається, хто що пропонує і чому дедалі гучніше лунають заяви про жорсткі сценарії для Росії. І одразу маленьке прохання. Якщо ви регулярно дивитесь канал Newsroom, підпишіться на канал. Поставте вподобайку цьому відео і напишіть у коментарях, з якого міста або ж населеного пункту, або ж країни ви нас дивитеся. Це реально допомагає каналу жити і розвиватися. Отже, що ми маємо на зараз? Західна преса, посилаючись на джерела, описує переговори між російськими емісарами та американськими переговірниками як вкрай складні і безрезультатні. Формулювання різні, але сенс один. Сторони не зрушили з ключових позицій. Росія, як і раніше, наполягає на максималістських вимогах. Контроль над окупованими територіями, відсутність реальних гарантій безпеки для України, обмеження нашої обороноздатності. Натомість, жодних чітких кроків назустріч. І це вже визнають навіть ті, хто нещодавно говорив про конструктив і позитивну динаміку. Чому ж заговорили про жорстку відповідь? На цьому тлі в Сполучених Штатах починають звучати заяви, які ще кілька місяців тому здавалися малоймовірними. Сенатор Ліндсі Грем публічно заявляє, якщо Москва остаточно зірве переговори, відповідь має бути болісною. Йдеться не просто про чергові санкції, мова про якісне посилення України, передусім у військовому сенсі, про ракети великої дальності, про удари по ключових військових виробництвах Росії, про ліквідацію можливостей, якими Кремль шантажує світ. І тут важливий момент. Ці заяви не з'являються з повітря. Вони звучать на фоні того, що Росія не виконує жодних обіцянок, затягує процес та намагається виграти час. Поки дипломати ходять колами, Україна діє. За останній час ми побачили серію успішних ударів по військових і логістичних об'єктах Росії. Авіаційні бази, де знищується техніка вартістю сотні мільйонів доларів. Порти, через які Росія забезпечує свою військову логістику. Офіцери і генерали, які роками віддавали злочинні накази і раптом зникають з поля гри. Це не хаотичні атаки, це системна демонстрація можливостей. І сигнал усім. Україна не слабка сторона, яка просто просить миру. Росія тягне час, і це стає очевидним. Зверніть увагу, як змінилася риторика самих російських представників. Раніше суцільні розмови про продуктивність і прориви. Тепер загальні фрази, мінімум деталей і жодної конкретики. Це типовий стиль Кремля, коли нічого запропонувати, але потрібно створити ілюзію процесу. І саме тому в американській політиці починає формуватися інша логіка. Не вмовляти, а тиснути. Всередині США єдності немає. Важливо розуміти, що у Сполучених Штатах немає монолітної позиції. Частина політики вважає, що ресурси треба спрямовувати всередину країни, інші наголошують, якщо зараз дати Росії виграти, це обійдеться значно дорожче в майбутньому. Це не просто дискусія, це боротьба за роль США у світі. І отут Україні критично важливо говорити з усіма, пояснювати, переконувати, доводити, що наша війна – це не локальний конфлікт, а частина глобальної безпеки. Окрема тема – Європа. З'являється дедалі більше сигналів, що російська активність давно вийшла за межі України. Дрони, диверсії, шпигунство – це вже не теорія, а реальність для країн Європейського Союзу. Коли в європейських столицях починають рахувати не ризики, а факти, стає зрозуміло – Росія веде війну ширше, ніж прийнято визнавати. На цьому фоні західні аналітики все частіше говорять про можливу координацію дій між Росією, Китаєм, Іраном і Північною Кореєю. Сценарії, які ще кілька років тому здавалися фантастикою, зараз обговорюють вже серйозно. І тут Україна виглядає не прохачем, а ключовим фактором стримування.
країну, яка вже сьогодні зупиняє те, що завтра може вибухнути в іншому місці. Отже, ми підходимо до головного. Якщо до кінця року стане остаточно зрозуміло, що Росія свідомо зірвала переговори, чи наважиться Захід перейти від слів до дій? Чи побачимо ми реальне посилення України? Чи зрозуміє Вашингтон, що Путін не домовляється, він виграє час? Це питання зараз відкрите. Друзі, я дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам важлива чесна аналітика без прикрас, підписуйтесь на Newsroom. Підтримуйте канал фінансово, якщо, звичайно, маєте таку можливість у цей складний час. І поділіться цим відео у своїх соціальних мережах. Напишіть в коментарях, чи вірите ви, що Захід піде на жорсткі кроки, якщо Росія остаточно зірве переговори? І обов'язково напишіть, з якого міста, населеного пункту або країни ви нас дивитесь. Бережіть себе, своїх близьких і до зустрічі у нових розборах на каналі Newsroom. Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатки. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані, ну і підтримати нас копійчиною. Якщо вам не складно, ми були дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє, своїх близьких, рідних і України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось, як завжди тут, на каналі Newsroom. Завжди ваш Віктор Смирнов.